що ж, стадіон 31-ї школи, чудовий весняний, практично вже літній день, спекотний навіть трошки. Ми підготуємось технічно до якісної зйомки. Канал Вітаж Медіа до ваших послуг. До наш головний режисер Віталій Шкурак. Вже підготувався як на пляжний варіант з парасолькою. Ну нічого, нам до екстремальних умов з Віталієм не звикати. Згадаємо Київ, стадіон Лівий Берег. Хто знає, той в темі. Діма прийшов на допомогу. Респект. Допоможе. Бо ось так не вийшло би пряму трансляцію, там я там запланував графіку. То знімати і тому, Діма, якщо що. Нічого, завжди раз. Звикай, буду тебе. Ти там в планах собі підміть, що якщо що, то будь готовий. Тим паче зараз закінчується сезон Нилівський, тому можна допомогти. Так, дякую. Ну, чекаємо. Зелено-білій сім'ї. Так. Чотири-один, так, десна. Ставок малих крушлениць. Краса. От би тут рибу половити, і напевно водиться, бо ось якась здохла. Така здорова. Проїла. Да. Оце. Тарасик. Всередині щось залізло і. Тобто от шкода. Всім привіт! 17 травня. Малі крушлинці. Я вже тут був. Нива проводила відкрите тренування. Що там, туалет? Хочу в туалет. Думав йти в бутилку, але точно можна йти. Батько, мене впасти. І знімати можна. Знімав тут на YouTube-каналі Вітаж Медіа, є відео. Заборонено авто, мото, велотранспорт. Роздягальні навіть зробили, полив, напевно, звідси. А, покошено, побілено. І пахне смачно травою. Ми перші приїхали, зараз знайдемо місце і будемо розташовуватися. Ви ще такого не бачили. Це оригінально, це нові
технологій, ну але культурно. Як ви думаєте, для чого та дюрочка? Теж цікаво. Ваші варіанти. Пишіть в коментарі ваші варіанти, для чого. Отвір в туалеті. Будемо знімати з цього боку. Навіть банер з собою захватили. Вінничани. Навіть. Хай повисить. До речі, хотіли їхати наші всі в Калуш на Металург, але з потягом, з транспортом незручно. Алло. Да. Я чую, говори, Вова. Вова, говори, я тебе чую. Банер виявився фартом. Банер спрацював. Валерія Чухно, запитаємо, як це вони зробили це. Ну, доброго дня всім. Ну, зробили це на характері, так як ми вміємо. Спочатку собі создаємо проблеми, потім їх рішаємо. Скажи, банер спрацював, я його останню мить. Так, думаю, а чого мені не взяти? Чесно, не ожидав, що вас тут побачите, що буде гра зніматися і банер. Для мене це експромтом було, бо мені позвонили, сказали, що не виходить, підстрахуй, Віталій. Потім я дивився в гаражі банер. Чому не взяти? Ну, да. Молодці, молодці. Хороша така гра. В принципі, Оріону не вистачило підготовки, тренувань. Да, ми тренуємося кожен день, прямо в нашій Україні, а вони нічого. Ага. Просто... Це, виходить, на місто заявилися і чемпіонат України, да, щоб, да? Да. Це у цього, яка, 19, U19? U16, ні, U16, U19, так. Ні, U17, U19. Ясно. Молодці, з перемогою. Спасибо. Артем, молодці хлопці, ну, респект. Старалися. Це було епічно, от для цього ми і зібралися. Може, то, що багато емоцій, може, краще б зіграли. Але це підтверджує те, що не байдуже вам. І це круто. Це круто. Вітя, ти вже говорив, чи ти не готовий? Вітя, да, Вітя ще весь горі. Ну, з Рошеном будемо чекати перемоги. Чекаємо вас на трансляції наступної неділі. І підписуйтесь, долучайтесь, поширюйте, коментуйте, ставте вподобайки і повторю ще раз, підтримуйте Збройні Сили України, слава Україні, дякуємо вам, хлопці. Я так вже традиційно буду говорити, ви наш захист, ми ваша підтримка і тил. До нових зустрічей. А я традиційно зичу завжди влучати в дев'ятку та ніколи не потрапляти в офсайд. Хай вам щастить, слава Україні, ідемо до перемоги. Шанс забити і відкриває рахунок сьогоднішнього. Зіграв надійно.
Так, надіюсь, хлопці на GoPro включили камеру. Як... Олександр Чаус! Всім ще запитаємо. Хлопці звикають до медійності, до уваги. Ах, не виходить удар! Сьогодні ще один такий гладіатор. Обороняє свої ворота, дуже непогано. Два голи, але ось ти. Тому буде огляд, підписуйтеся на YouTube-канал Легіону. Огляд буде матчу, хайлайти. І Десна! Через пів 40 хвилин. Хлопчик запитує місцевий, коли футбол почнеться. А ми вже на місці. Не трансляція буде, запис матчу. Потім буде на YouTube-каналі Громадська спілка Вінницька асоціація футболу. Тому підписуйтесь, заходьте, дивіться. Там будуть відео всі чемпіонату міста Вінниці, новоствореного. Вже знімав Оріон, грав з Нивою Ю-19, поступився 1-2 Ниві. Також є на каналі і хайлайти, огляд, і матч повністю. Сьогодні ось ми в Калинівці. По Вінниччині їздимо. Точніше, в Вінницькому так району, можна сказати. Близько до Вінниці, Малі Крушлинці і ось Калинівка. Вже місто, то було село, тепер місто. Такий симпатичний стадіон, доглядають. Штучне покриття. Так. Діти цікавляться, до речі, болівальники сходяться. Тут і вже в тіні на трибунах сидять. Тут такі дерев'яні ще трибуни, а тут ось така з пластиковими сидіннями, там лавочки з другого боку. В принципі, люди сходяться. Нова команда «Фенікс» 2022 року створена. Будемо слідкувати, дивитись. І приймають МС «Поділля». Це вже старожил таких вінницьких змагань. На всеукраїнських не пам'ятаю, чи грали. Футзальна, жіноча команда є МС Поділля, найвідоміша в їх структурі. Тому будемо слідкувати і знімати. Да, до речі, Нива тут також тренувалася декілька разів на сайті Вінницької, на сайті, точніше, YouTube-каналу Вінницької Ниви офіційному, коли я ще знімав відео, їздив з хлопцями, то вони тут тренувалися. Тренування проводили. Команди вже готуються. Оператори також і режисери. МС Поділля, червоно-чорні.
жовто-синій господарі Фенікс. Ну, як досить, сходяться люди. Калинівчани люблять футбол. В принципі, тут може бути команда аматорська, як мінімум, навіть другої ліги. Чому б ні? Кажуть, камбек 4-0, так? Да? Бачили, ну скажи, як, в двох словах. А чого так? Я не знаю, сіли б його. Я бачу тих, хто тільки один рудий в заміні, так? Да? А вся команда пішла провожати травмового. А, ну це, напевно, повпливало. Є, 5-5 камбек. 5-5. Вроді куражиться, хлопці. Куди відстав? Переходимо в центр. Тепер можна. Гравець. Чорних команди в чорних футболках Біос Тім отримав складну травму, навіть швидка приїхала за ними, тому 4-0 перемагала і напевно травма свого гравця впливала, що зараз хоче. Але 5-5 зараз. Меркурій, жовтих. 5-5, так? А ми знімаємо з Київ з Літину, ну давайте, зробіть сенсацію, хлопці. Хлопці молодці, хочу сказати, що дуже гарна команда, тактично підкована, також фізично сильна. Я в кінці ще травмувався, вилетів, хлопці показали просто взірцеві бойові якості. Я сподіваюся, що цей запар перенесеться ще на кубок МТГ. Дякую хлопцям, дякую всій команді, дякую за це, що можемо грати. Звичайно, ну я думаю, ви перемогли чемпіони. Тому... так, ну, здоров'я тобі, бачу крові. Це показник клас. Так. Одне слово, по одному слову. Можеш два сказати. Класна гра. Це було дуже якось нервово, напружено. І я радий, що нарешті ми зібралися, дали бій сильній команді і досягли результату. Ну так, ціною крові. На крові. Одне слово. Ось так. А заморозки немає, ніяких? Діма, ти вже сказав. Та, що я ще маю сказати? Я дуже радий своєю сьогодні грою, особливо нашою командою. Дуже сильна команда в нас сьогодні зібралася, особливо Дмитро. Дмитро показав вищий клас, підвів чуть-чуть, ну показав. Шучу, Дімон. Ну піднімати на камеру я не міг. Сьогодні всі дуже персонально, дуже качественно відіграли. Воротар супер, нападаюча лінія в нас була отлично, защита іграла по міру своїх можливостей. Ну, сьогодні всі красиво. І щастя ви заслужили. Дякую, дякую. А оператор, який у нас сьогодні чудовий був, це Сила. Готовий. Сила, рукавиці потримав. Діваю рукавиці, так що звертайтеся. Кажи за тата. Тато переміг сьогодні. Кукусечка, як так швидко время йде. Засоромився. Ти півдіваку, це мені не відпускає. Всі сказали, а ти ні. Давай, одним словом опиши сьогодні. Син, на водичку, син. Одним словом, можеш двома опиши сьогоднішню гру. Одним словом? Одним словом. Можна подумати. Фарт, блін, ну, 5 каркасів, Літина, ну. Хлопці взагалі розвозили нас, то, що ми від них чекали, вони нас тупо унічтожали. 5 штанг, Серій ще кілька потащив, там прям мертвих. Ну що, фарт. Фарт був на нашій стороні. Так, да, може є така аксіома, що щастить сильнішому, але нам пощастило, це відверто треба визнати. І ми радуємося. Ми радуємося, що нам пощастило. 3-2 рахунок. Лови момент, так, як співає. Момент, да. Наш улюблений рахунок, ми Кубу так обігрували в дуже хорошій грі. Ну взагалі, хороший рахунок, хороша гра. Мій переможний, в пусті, в своєму стилі, я тільки так і забиваю. Особливо після 0-9, це такий... Ну, так, да, бальзам на душу. Да. Так само проти хорошої команди. Ну, нам повезло. Чемпіонів, я прогнозую. Вони виграють цей турнір. Цей турнір може бути. Ну, у них ще з Вінниці Газ вроді попереду матч, чи був вже. А вони програли Вінниці Газ. Вони обіграли Юнайтед, програли Вінниці Газ. Тепер програли нам, а він Газ програв тільки... Він ще взагалі не програвав, здається. Ну, то конкурент... Тобто, напевно, Літин вже вряд ли. Ну, хоча подивимося, там ще які суперники осталися. Респект, молодці.
Слава Україні! Слава! Пішли там. Схилити шарики Терезіну свою користь, помиляється і Максим Вітович, але Максим Вітович дуже повільно і повертає м'яч, і ось такий гол, Василь! Артюбенко! Незадоволені партнери, особливо Василь Кірган. Очікував передачу, Маличук. Пробиття! А Легіону хоча б забити другий. Вже все менше і менше. Дзюбенко Олександр вже оговтався від неприємного падіння. Дзюбенко, але пусті ворота! Якубо! Дивись! Не скажеш ти два слова? Хочу подякувати 79-й окремій штурмовій бригаді, там де служить мій брат. Вони нас дуже сильно підтримують, дивляться наші відео на ютубі. І дякую їм за це. Я вам дякую. Дякую. Що ти ж хочеш інтерв'ю?